Харків-Красноград вирушає від 5-ї платформи 9-ї колії. Електропоїзд Харків-Красноград вирушає від 5-ї платформи 9-ї колії. Електропоїзд Харків-Огульці вирушає від 1-ї А-платформи Люботинських тупіків. Електропоїзд Харків-Огульці вирушає від 1-ї А-платформи Люботинських тупіків. Регіональний поїзд номер 775 з полученням Харків-Київ подається на посадку до 4-ї платформи на 8-му колію. Нумерація вагонів починається з південної сторони вокзалу. Регіональний поїзд номер 775 з полученням Харків-Київ подається на посадку до 4-ї платформи на 8-му колію. Нумерація вагонів починається з південної сторони вокзалу. Електропоїзд Харків-Ліхачове поданий на посадку до 4-ї платформи на 7-му колію.
Електропоїзд Харків-Ліхачове поданий на посадку до 4-ї платформи. Електропоїзд Харків-Ліхачове вирушає від 4-ї платформи 7-ї колії. Електропоїзд Харків-Ліхачове повертає до 4-ї колії до технічного терміналу. Регіональний поїзд номер 775 з полученням Харків-Київ поданий на посадку до 4-ї платформи на 8-му колію. Нумерація вагонів починається з південної сторони вокзалу. Регіональний поїзд номер 775 Харків-Київ поданий на посадку до 4-ї платформи на 8-му колію.